Доброго дня, я вітаю всіх наших гостей. Сьогодні у нас надзвичайно така важлива тема, яку ми підняли, це протезування наших хлопців. Дякую. Так, друзі, слово пану Ігорю. Ну, я думаю, що пана Ігоря вже багато людей знають. Пан Ігор і великий благодійник, і лікар, який вже давно знаходиться в Бельгії і зробив дуже-дуже багато хороших справ. Пан Ігоре, вам слово, розкажіть про себе і про свою діяльність. Себе. Я вже не буду розказувати, бо тому вже дуже пізна година, завтра знову треба вставати пів-шостого, тому це не так важливо. Я просто хочу підвести оці підсумки того, що ми сьогодні говорили, і де саме такі точки дотику. Значить, на рахунок лікування пацієнтів за кордоном, лікування чи реабілітації, чи протезування. Перше, є два шляхи. Людина сама виїжджає за кордон, от, і сама вона реєструється і отримує страховий поліс, і тоді вона тут сама йде вже як тимчасово переміщена особа, маючи страхівку в даній країні, і сама вже йде в лікувальні заклади, шукає, де саме краще, де погодяться їй це робити. От, і тут вся Європа домовилася, що вони не мають права відмовити, і є, правда, обмеження коштів, якщо це протезування косметичне, яке воно вже вони рахують, що все, ми вже свою функцію виконали по реабілітації, маю на увазі, тоді деякі обмеження коштів є. В основному обмеження коштів немає. У мене є пацієнти, які би по 3-4 рази оперувались тут, і ще попереду одна-дві операції, і навіть жодного разу не було зауваження, що ми тебе не будемо більше оперувати, бо коштів немає. Це покривають місцеві страхові фонди, така домовленість в Європейському Союзі. Де є проблема? Проблема є в самій людині. Людина не змогла правильно зареєструватись, щось порушила перед тим, була в іншій країні, потім в другу країнку, в третю країну, там не зняла з обліку, і знаходять, що вона вже була перед тим в двох-трьох країнах, і тоді виникають такі конфузи. Ну і, звичайно, людський фактор. Вона попадає в якусь там соціальну службу певного міста, а там попала на такого працівника, який тягнеться, затягує, довше відбувається, але в кінці кінців все одно. Все рівно воно тут воно стає на свої місця, і, звичайно, фонди, які знаходяться на території країн, люди, які довго живуть тут, вони допомагають. Тоді це питання ми пробуємо вирішувати, щоб таких питань з реєстрацією чи питання, коли людина попадає в Європу через Міністерство охорони здоров'я. Це є міждержавні угоди. От і тут є працює ця система відбору. Людина попадає спочатку на сортувальний центр. От попередньо даються запити європейський центральний сервер. Вони розсилають по країнах там, де є свої структурні центри, і хтось із тих клінік каже: ми його забираємо. Ми забираємо цього пацієнта. Але пацієнт проходить етапування, його готують до відправлення, наприклад, в Харкові. У мене зараз є людина, яка буде з Херсонщини евакуюватись. Він доходить до Львова. Львова відправляють в Польщу. От, з Польщі можуть перед то ж саме одної дві клініки перекидати, тому що залежності від стану, і тоді він добирається до німецької клініки. Процентів 40 пацієнтів не доїжджають до кінцевої точки. У мене був випадок, коли пацієнт приїхав до Львова, а львівський хірург-стоматолог сказав: я сам йому зроблю реконструкцію верхньої ніжної щелепи, немає чого відправляти, і там ще раз проходить перегляд тих документів, і його прекрасно прооперували в Львові, і він не виїхав за межі України, от і все нормально. Все вийшло. Багато пацієнтів залишаються в Польщі, тому що немає мовного бар'єру. От. І це такий великий, поміж того, що з Польщі легше з поляком порозумітись. І самі навіть пацієнти кажуть: я не поїду в Німеччину, я залишаюсь тут, що я там буду, вони там не можуть розуміти. Тобто це не міждержавні угоди, і вони так діють. От чому, коли людина хоче поїхати за кордон, лікуючий лікар каже: я з тобою не можу справитись тут, я не знаю, хто справиться. Він тоді повинен зайти на сайт Міністерства охорони здоров'я, заповнити анкету. От, і тоді це відповідно запускається процес етапування пацієнта. Спочатку розглядає комісія, і він тоді виїжджає через відборні пункти, виїжджає за кордон, хто його приймає. Тут знову ж таки нюанс, коли приймає лікарня, каже: ми приймаємо, от тут іде вже за рахунок лікарні. От. Тому лікарні не хочуть цього робити. Їм краще, щоб людина прийшла, зареєструвалась, отримала страховий поліс, тоді лікарня на тому заробляє, а не втрачає.
Ну, в деяких випадках вони роблять спочатку так, а потім реєструють, отримують страховку. Все-таки через цей центр в нас в Брюсселі є центр, де реєструються переміщені особи. Соціальна служба, яка є в кожній лікарні, вона тим теж займається, має доступ до ДВІ, до того реєстру, і вона реєструє. І таким чином тоді лікарня уникає цих втрат, фінансових втрат, все йде за рахунок страхових, державного страхування. От так домовилась Європа між собою, і в більшості воно так працює. Якщо щось не працює, то це просто, я кажу, або людський фактор, або недоопрацювання ЧС, і нормально все мало б налагоджено, і все мало би працювати. Просто розподіл сказав щодо протезів. На сьогоднішній день, правильно сказали, що на сьогоднішній день протезування в Україні шикарне. Воно покращується з кожним місяцем, покращується, центри протезування ростуть, їх збільшується, вони укладають угоди з різними європейськими виробниками, і практично всі складові від тих протезів, більшості йдуть або європейські, або американські, і вони досить непогані. І якщо взяти, що протезування тільки дуже таке складне протезування, але перед тим лікування, не можуть справитися з інфекцією, остеоміеліт, не можуть справитися з лікуванням, тоді у випадку я погоджуюсь, що пацієнт краще, щоб він поїхав за кордон, от тут його витягнуть йому інфекцію, і тоді підготовка до протезування, тоді він може або повернутися в Україну, або почати тут, потім повернутися в Україну, тому що не буде цього обмовного бар'єру. В таких випадках так, але в більшості Україна справляється з протезуванням. Питання одне, питання етапування пацієнта, пораненого бійця з прифронтових територій в глибину країни, в Київ, Вінницю, Житомир, там, де є ті центри. І тут проблема в тому, людські, знову ж таки, лікарні не відправляють вчасно, а думають, вони тримають 3, 4, 5, 6 днів, і коли ці 5-6 днів, ми тоді втрачаємо можливість вилікування без протезування, і тоді відбувається ампутація зовсім на іншому рівні. Тому є такий фактор. Я сам телефонував у харківську лікарню, а чому не відправляєш? Ага, до вас відправ на захід, я більше його не отримую. Так і так його не отримуєш. Там, ти ж бачиш, яка ситуація, він не повернеться вже, все, він інвалід. Ні, ми його тут підшаманимо, він ще піде, буде на кухні відра носити. От тут біда є в тому, що невчасно відправляють пораненого бійця, невчасно відправляють глибше в країну, і тоді, якщо вчасно відправити, можна уникнути ампутації. Під час моєї роботи в Вінницькій лікарні в 22-му році в мене не було жодної ампутації. Реампутації були, а ампутації не було. Тому що ми налагодили зв'язки, і в нас поступали пацієнти, як правило, в таких ранніх етапах. І тому я започаткував такий проєкт «Амбуланси». І на сьогоднішній день сотню машин, вже 102 машини відправлено в Україну. І ми даємо зараз туди, звідки треба евакуювати пацієнта в глибину України, для того, щоб уникнути ампутації, для того, щоб справитися з інфекцією, і для того, щоб, якщо навіть ампутацію потрібно, то вона буде, так можна сказати, щадящою. І на ранньому етапі тоді ми шукаємо інститути, які кажуть, не оперуйте, не треба, не оперуйте в районній лікарні його, віддайте його нам, ми прооперуємо так, як нам буде потрібно під протез. Мого товариша теж в Харкові прооперували, поки він приїхав в Вінницю, це втратило 5 днів, а потім його ще двічі дооперовували в Вінницькому інституті протезування, тому що операція була проведена не так, як потрібно під протез. Тут теж таке питання, яке ми постійно ведемо дискусію з Міністерством охорони здоров'я і симпозіями, конгреси з різними лікувальними заходами, переконуємо, що щоб цього не було, бо це значить, буде набагато дорожче і набагато, кажуть, більш таких ускладнень може бути щодо протезування і лікування. Було питання про прив'язку до лікувального закладу, що потрібно пацієнта відправляти назад до цього самого хірурга. Тут є порушення монополії. Немає права хірург чи лікувальний заклад сказати, ти тільки в мене обслуговуєшся. Він порушує закон про монополію.
Якщо поставили протез, і цей протез сертифікований всій країні, то людина має право звернутися до любого лікаря, який професіонал в цьому напрямку, спеціаліст, а він же сам вирішить ті питання, як зв'язатися оперуючим хірургом, і це питання не повинно практично навіть обговорюватись. Це такий трюк цієї лікарні, тому що вони хочуть прив'язати тих пацієнтів до себе, відповідно, з фінансової сторони не отримують теж фінансування на то. От, тому тут можна сказати, я не поїду, я поїду в свою лікарню, а ви, лікар, будь ласка, зв'яжіться з моїм хірургом, з моїм оперуючим хірургом і узгодьте з ним це питання, як це правильно зробити. Хто це сказав? Щодо реєстрації протезів, на сьогоднішній день теж питання вирішують, там нові системи зараз реєстрації відділу соціального захисту. Вони мають анкетування і вони мають реєстрацію протезів. І якщо навіть якийсь прийшов новий протез, якщо він в Україні невідомий, то вони знайдуть цього виробника, вони подають в Міністерство соціальної політики. Там жалко, що пан Музиченко Віталій відмовився і не мов, що будемо говорити з ним, що він не візьме, не буде брати участь в конгресі, от нашого форумі. Тому це його парафія. От і вони мають таке завдання, і це стоїть і прописано в їхній структурі, їхнє Міністерство соціального захисту. От і вони повинні це робити, і обласні центри, як правило, теж вони цим займаються. Надію, що приїде до нас кумка Антоніна або хтось від її з її організації, і вони будуть пояснювати нам, як це правильно роблять, тому що це їхня робота, і вони знають, як це в Україні відбувається, для того, щоб ми могли і різні люди пояснювати іншим, інформувати людей, як правильно поступати. Правильно було сказано, якщо пацієнт хоче знайти, він знайде. На сьогоднішній день, як кажуть, тітка Google нам поможе, заходиш, шукаєш, звертаєш, хто шукає, той весь час знаходить. Не знаходить і той, хто чекає, що йому на тарілочці додому принесуть і скажуть, от тобі, на тобі, на цій, потім ще буде куча дискусій, тим не того, що треба ну, давне того лікаря, чи це які такі люди, які постійно самі шукають штучні проблеми, і весь час чимось незадоволені. Я стараюся з такими людьми так трошечки дистанцію держати, тому що людина, звичайно, тут психологи, можливо, якщо це психологічна проблема, попрацювати перед цим, але вирішити питання на сьогоднішній день в Україні можливо, знайти спеціаліста хорошого в Україні можливо, і треба, звичайно, пошукати, запитатись, де, що і як, і тут люди повинні допомогти. Тепер щодо ще допомоги фінансуванню. На сьогоднішній день в кожній країні є міждержавні угоди. Кожній країні, значить, дали по 2-3 міста в Європейському Союзі, дали по 2-3 міста Україні. Наприклад, Бельгія, вона опікується Київ і Київська область, Чернігів і Чернігівська область. Ми десь 1,5 року назад звернулись в Міністерство соціальної політики Бельгії до міністра Каролін Жене, і нас почули, і Україна приєднана вже туди на кінець-то. І є таке платформа Enable, вони вже запрацювали в Україні, їм виділили кошти 180 мільйонів на 4 роки, але вони не будуть заміняти міждержавні угоди. Я з ними вже декілька днів розмовляю, які напрямки, вони будуть і протезування підтримувати, і ревалідацію, але вони будуть підтримувати. Там, де нічого немає, створювати не будуть. Це є державне фінансування, але ця платформа, вона, як кажуть, не приватна, але вона настільки незалежна, їм ніхто не може вказати, що вони будуть робити. Вони самі оцінюють ефективність вкладення їхніх коштів. І після вчорашньої розмови я почув, що більше половини тих коштів буде витрачено в Україні на розвиток реабілітації, протезування, але в такому напрямку, щоб ця клініка могла сама все робити. Тому ми будемо займатися навчанням персоналу, буде займатися укладення прямих контрактів між виробниками без посередників. Я такий досвід скажу, наприклад, по моєму напрямку, що вакуумна помпа, яка продається для України з фабрики в Бельгії, коштує 1870 євро. В Україні її продають за 6 тисяч євро.
Тому що, як правило, поки вона дійде до кінцевого розпоживача, це 2-3 посередники поступають. Для того, щоб не було, значить, ця платформа буде набирати людей-консультантів і допомагати, щоб були прямі контракти між фабриками, європейськими фабриками і інститутами протезування, щоб вони отримували складові частини для виробництва протезів, не самі протези, а іменно складові частини, іменно матеріал для того, щоб їх робити в самій Україні. І вже це працює, вже роблять там, де є хороші менеджери, вони знають, де брати дешевше і як брати напряму без посередників. І це просто має до того дійти до автоматизму, щоб уникнути посередників, щоб не витрачати ці кошти на посередницькі структури як в Європі, так і в Україні. Тому ця платформа Enable теж вона буде до цього долучатись. Вчора я мав розмову і Дір Депрес, і Гір. Там є Яна, українка лікарка, теж до цього проєкту приєдналась, і ми будемо з ними працювати для того, щоб використання тих коштів було максимально ефективним. Ну, думаю, так коротко я пробігся по всьому, що сьогодні було обговорено. Радий, що до нас приїдуть люди з Міністерства охорони здоров'я, з Міністерства соціальної політики, і вони дадуть прямі відповіді, як все працює, і ми зможемо їм сказати, що от це недопрацювання, щоб вони вказали своїм працівникам на обласних рівнях, що виправити ситуацію, тому що, як правило, законодавча база в Україні підтягується до європейських стандартів. І якщо щось не працює, то на сьогоднішній день під час війни, ну, можна сказати, дуже швидко це коригується. Тільки от на місцях, віддалено на місцях, ці корупційні схеми, на жаль, вони є, їх протез безкоштовний, вони кажуть, безкоштовний, радянський, доплати, будеш мати німецький. Ну, так інколи буває, але це просто ці корупційні схеми, і їх треба присікати, щоб вони не розповсюджувалися, тому що на сьогоднішній день протезування в Україні для військових є безкоштовним і найвищої якості. Дякуємо, Отак. пане Ігоре. Дякую. Пані Надії, є питання. Пане Надії, слухаємо. У мене не питання, прохання пана Ігоря, а також Андрія залишити контакти, тому що я беру на себе таку відповідальність запросити також до участі на форумі 13 листопада в Люксембурзі. У нас будуть присутні якраз на панельній дискусії міністерський склад Люксембургу, і ми хочемо на державному рівні провадити програми взаємодії з якимись обраними містами. Ну, наразі поки що ми ведемо перемовини з Львів і Херсонська військова адміністрація для того, щоб допомогти ветеранам, а також цивільному сектору, який знаходиться в прифронтових зонах. І буде дуже значимо почути інформацію з ваших уст, експертів, які саме розібралися в цих сферах, що для вас, де ви маєте свою компетенцію, і донести інформацію, тому що для мене багато моментів було відкриттям. Так як ми тут за кордоном перебуваючи, отримуємо з соціальних мереж одну інформацію, але є дійсно людський фактор, є реалії, від яких ми відірвані. А іноземці, політики, міністри, вони взагалі в іншій прострації. І з досвіду минулого, організовуючи такі заходи, і коли від першоджерела людина, яка безпосередньо працює в цій системі, доноситься інформація, активується лояльність, фінансування йде, включаються програми, підписуються меморандуми, і йде дійсно дієва взаємодія. Тому дуже прошу залишити ваші контакти. Наша сторона зробить все можливе для того, щоб ви все-таки були Пані Надія, я прошу ваші контакти теж залишити в чаті, бо мене вже питають ваші контакти. також контакти там на початку Дякую. списки. Це номер WhatsApp, який ви можете. Я не завжди можу на телефоні дзвінки відповідати в силу там своєї зайнятості, але повідомлення, коли я маю можливість відповісти, якщо щось термінове, я перетелефоную. Друзі, у нас є чат спільний і в Телеграмі, в цьому чаті всі присутні, тому ви можете там, ну, безпосередньо обмінюватися своїми телефонами і спілкуватися.
А чи всі додались до чату, бо там трошки менше людей, щоб додалися, хто не додався, щоб Так, додались. друзі, хто не Можливо, додався. посилання на чат скинути в групу, так? Так, то давайте я зараз поки Так, дякую. одразу і скину. Пане Ігоре, може, у вас також є якась, як то кажуть, ви вже підвели підсумки, є якісь побажання від всіх? Побажання в мене одне, і ви його знаєте, об'єднання. Значить, кожен з нас робить дуже дуже багато хороших справ, але по різних причинах немає такого об'єднання, яке наш коригуючого органу, де б ми могли централізовано обмінюватися даними інформацією, і це пришвидшить вирішення багато питань. От, якщо б це зробити, то було би дуже. Дуже добре. Не знаю, чи ви з тим стикалися, але я дуже часто густо стикаюся з конкуренцією між фондами, конкуренцією між людьми, які між волонтерами, які не діляться інформацією. Не те, це мої хлопці, я допомагаю тільки їм. Це мій проєкт, ти туди не лізь. І це мені дуже не подобається, і хотів би, щоб воно це кажуть, припинилось, і нам потрібно дійсно. Таку платформу зробити, де ми могли б дуже швидко обмінюватися інформацією і не тільки по протезуванню, не тільки волонтерськими такими, а й різними волонтерськими програмами. Наприклад, в мене зараз в Брюсселі є багато вантажу, я його не можу вивезти. Забирайте хто-небудь. Мені готель дає на 300 ліжок, дає повністю, забирає ліжка, матраси, тумбочки, простині, наволочки, подушки. На мене немає просто фізичної можливості, я працюю. Практично дві ставки, і плюс немає коштів. От, і створити таку платформу, де щось є, я не можу його зробити, мені потрібна допомога, я написав, і всі це читають. От, не тільки в питанні допомога волонтерам, а взагалі в наших соціальних проєктах і фондових проєктах. Було б дуже прекрасно, щоб ми це могли зробити. Ну і, звичайно, було б добре, щоб якщо ця координаційна рада. Щоб було одна-дві звільнених людини, які кожен день тільки тим займаються. Чи хтось вже на пенсії, чи можливо знайти фінансування під цей проєкт, що в нас є людина, яка сидить чи в Брюсселі, чи в Люксембурзі, залежно, це незалежно де це з комп'ютерною авторизацією ми можемо працювати з будь-якої точки планети. От тоді було б взагалі шикарно, ну, щоб це зробити, і ми могли б набагато більше і більше зробити в цьому напрямку. Я думаю, що надзвичайно важливо. Бачите, ми в нашому чат-саміту ми вже збираємо всіх дієвих людей, хто дійсно допомагає. Я думаю, що будемо розширяти цю платформу для того, щоб могли всі доєднатися і разом співпрацювати. Друзі, дякую, пане Ігоре, вам безмежно дякую всім нашим виступаючим. Велика вдячність присутнім, що були з нами і підтримуєте. Тут вже мені прийшла пропозиція, щоб ми провели ще один такий форум онлайн до початку саміту. Будемо бачити. Доєднуйтеся до чату. Чат вже є в нашому чаті цьому, і будемо працювати. Чекаємо всіх на саміті. Наскільки ви зможете приїхати, чи онлайн бути, чи офлайн, завжди раді вам. І будемо піднімати питання і старатися їх вирішити. Ще раз всім дякую, гарного вечора і до нових зустрічей. Дякую, дякую. Дякуємо. До нових. До побачення.